Уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко відвідав Івано-Франківське СІЗО. Урядовець ознайомився із умовами утримання неповнолітніх за ґратами та особисто поспілкувався із дітьми. На переконання Юрія Павленка, рівень дитячої злочинності в Україні за останні роки значно зменшився. Якщо у 2010-му у слідчих ізоляторах перебували 1000 неповнолітніх, то нині лише 200 дітей. Цьому посприяло реформування кримінального законодавства. І результати виконання указу президента реформування кримінальної юстиції щодо дітей і переходу від карального правосуддя до відновного виховного правосуддя. Все частіше суди застосовують як вид покарання не ув'язнення, а інші альтернативні форми покарання. Наразі у Івано-Франківському СІЗО перебувають 8 неповнолітніх, 6 з них вже мали умовне покарання. Не виключено, що справи деяких юних арештантів варто переглянути, вважає Юрій Павленко. Хлопцю, який отримав 45 діб арешту, можна було дати інший вид покарання, застосувати, наприклад, громадські роботи. От немає йому що тут робити 45 діб і набиратися тюремного досвіду і тюремного запаху. Співробітники слідчого ізолятора розповідають, намагаються надати юним ув'язненим належні умови перебування. Тут функціонує бібліотека та спортзал. Кожен з арештантів мріє поскоріше побачитися із своїми рідними. Вони всі хочуть додому і стараються для цього зробити все. Вони питаються, як дотриматись вимог режиму тримання, щоб не порушувати. Вони стараються, питаються, чи вони будуть більше ходити до школи, будуть в школі активніше, чи це їм посприяє в тому, що вони скоріше підуть додому. Ми, звичайно, всім говоримо, що так, оскільки позитивна характеристика, під час того, як вони будуть відбувати покарання, може забезпечити їм, як кажуть, що вони можуть умовно-достроково звільнятися. Зменшилася кількість підлітків і у колоніях, запевняють урядовці. 3 роки тому їх було 1500, нині лише 1000, а неповнолітніх – понад 500. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.